оцінюєте стан готовності міста та області до можливих включення електроенергії в зв'язку з обстрілами? Значить, у нас по об'єктах критичної інфраструктури ми розуміємо ситуацію. Як я вже казав на минулому прес-брифінгу, що ми зробили такий ефект доміно, що відбувається, коли відключається те або інше підприємство. А ми намагаємось забезпечити всіх генераторами, щоб було безперебійна робота. А по закладах охорони здоров'я там 100% забезпечено генераторами, по школах 80%. А взагалі по області, якщо брати всі об'єкти критичної інфраструктури, там враховуючи там різні підприємства і по енергетиці, і по воді, і по, то приблизно 65% ми забезпечили. Ще не вистачає десь 140 генераторів. Ми їх шукаємо і будемо забезпечувати.